Представники санітарно-епідеміологічної служби доповіли, що поріг не досягнутий, ну і це дійсно відповідає реаліям нашим, але в окремих закладах, таких закладів є 10, цей епідеміологічний поріг перейдений. Це ЗОШ номер 1, НВК номер 2, НВО номер 5, ЗОШ номер 6, 12 школа, 15 школа, НВК 9, НВК 10, 20 школа і ЗОШ 30.